Знаю, ми лише робочі боти, які навіть не можуть трансформуватись. Та невже тобі не цікаво, що там? І розкрийте весь свій потенціал. Нам не даремно дали цю силу. Використаймо її. Воу! У мене бойова маска! З'явилася, коли цей чувак... Ножі на руках! У мене ножі на руках! Ого, крутяк! Трансформери. Початок.